Напередодні ввечері до хірургічного відділення Красноармійської центральної районної лікарні потрапив місцевий житель. Віталію 25 років. Обличчя від камери сховав. Про свої ушкодження говорив неохоче. Чому ви попали в лікарню? Ожог. А в результаті чого він произошов? Бензина. Ну, ви що, себе облили, підпалили, чи як? Грав. Бензином игрались? Mm. И спичками, наверное, да? Ну да. Ну как произошло, что ожоги у вас на лице? Сам себя облил. Лікарі говорять, надали чоловікові всю необхідну медичну допомогу. Опіки, з якими він потрапив до хірургічного відділення, середнього ступеню тяжкості, отримані були під час алкогольного сп'яніння. Бригадою скорої допомоги був доставлен больной з ожогами лица, грудної клітки, лівого плеча. Больной госпитализирован, проводится лечение. Больной комментарий давать о причинах получения ожогов отказывается. Віталій перебуватиме у лікарні до повного одужання. А ось врятувати 69-річного Олександра ані медикам, ані пожежним не вдалося. Чоловік проживав в одному із будинків по вулиці Рибіна. Наступного дня після Різдва задихнувся чадним димом у своїй оселі. Мужчина, находясь в своем доме в состоянии алкогольного опьянения, поджег свое домовладение. Сам заперся в шкафу, вследствие чего угорел. Сейчас проводится проверка, вследствие которой будет принято процессуальное решение. И правоохранители, и медики нагадують городянам быть более обачными и не нехтувати власним здоровьем.